здоровой пандемии, точнее, вот сегодня COVID-19, и я стовідсотково переконаний в тому, якщо ми більше винесемо, більше переконаємо людей і більше захистимо людей через вакцинацію, це надзвичайно важливо. Знаєте, що президент поставив сьогодні надзвичайно велика задача, поставлені конкретні цілі, які ми зобов'язані виконувати щоденно. І як то, як не ми, медичні працівники, громади, обласна державна адміністрація, керівники організації ліквідації наслідків аварії, наслідків, що відбулася організована розмова на розповідь проводження. Ми будемо активізувати самі себе і ми будемо доносити до людей цю інформацію. Тому що є частина людей, яка дійсно обізнана, ми вважаємо, що ми вони все зробили, але ми є переконання, що у нас дуже багато резервів, які нам треба сьогодні виконати і зробити. Ми в області все робиться для того, щоб все-таки як більше охопити людей і саме більше їх вакцинувати. І брати вчорашній день ми ціль виконали, то як поставилися голови держави, міністром охорони здоров'я, я думаю, що ми це все будемо робити і далі.